Епідеміологічна ситуація в Одеській області погіршується. За останні 24 години в регіоні зафіксували 1059 нових інфікувань коронавірусом. З них свої позитивні тести отримали 444 одесита. Мінохорони здоров'я повідомили про 43 летальні випадки від ускладнень. Тепер загальна кількість померлих в області становить 3389 людей. Подолати ковід минулої доби змогли 42 жителі регіону, в тому числі лише один одесит. За словами волонтерів, місць в реанімаціях для важких хворих майже не залишили. Коли ліжко звільняється, то його займає той, хто йде першим в умовному листі очікування. Наразі у двох опорних лікарнях Одеси вільні лише 29 місць для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. Медпрацівники розповідають, в реанімації потрапляють в більшості випадків невакциновані пацієнти. Відзначу, від початку вакцинальної кампанії принаймні одну дозу препарату отримало майже 16% жителів області. В регіоні вже почали відкривати медичні установи другої хвилі, єврейську лікарню та відділення для прийому ковід-пацієнтів в Роздольному та Татарбунарському районі. Втім, і там є проблема, адже Національна служба здоров'я України ковідні пакети надає не всім установам. Причин багато, однак основа з них – нестача коштів у бюджеті. Незважаючи на різке погіршення ситуації та приріст захворюваності, вихідними відбувся фестиваль пива, декілька концертів, а розважальні заклади та кінотеатри продовжують працювати у звичному режимі.